Захисти своє право на молодість. У Дніпропетровську пройшла перша конференція студентських профспілок нового типу. Основна ідея – залучення нових учасників до громадського молодіжного руху. На захід запросили студентів із усіх вишів міста. А в чому унікальність новостворених профспілок та які особливі гості завітали на конференцію, знає Юлія Красовська. Совок, фінансові махінації і пережиток минулого. Такий асоціативний ряд чекає молоду профспілкову організацію з боку студентів. Аби позбавити суспільство стереотипів, нові профспілки Національного гірничого і Дніпропетровського національного університетів організували конференцію «Захисти своє право на молодість». Захід відвідали гості з Києва та Одеси. Керівництво тамтешніх студентських профспілок виступили із лекціями на популярні для молоді теми. Це великий крок, аби заявити про себе та унеможливити провокації, кажуть профспілчани. Коли ми нашу деятельность, у нас были определенные разногласия с старым профсоюзом университета, вот на нас был информационный натиск, но мы справились с этим, мы смогли дать им отпор, не дали в обиду себя. Сейчас мы с ними начали уже переговоры. Дніпропетровські профспілки студентів також сподіваються на розуміння старших колег. Планують організувати спільну зустріч та обговорити підписання колективних договорів. Але попри бажану співпрацю, активісти відчувають своє новаторство та відчуженість від старих ідей. Ми не продаємо квитків, ми не організовуємо пільг на певні заходи, але ми можемо відстояти у певних галузях права студентів. Це молодіжна зайнятість, відрахування, коли незаконне воно. Це покращення умов у університетах і фінансові аспекти – це стипендії, індексації і таке інше. Створені у листопаді, зареєстровані у грудні, дніпропетровські профспілки вже отримують скарги студентів. Питання різні, та у їх вирішенні допомагають досвідченіші друзі з Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Насправді профспілкові проблеми всюди однакові, схожі навіть у столичному виші. Відповідно до закону, протягом 30 днів мають відновити студентський квиток. А зазвичай це триває півроку, рік. А що таке студент без студентського квитка? Це відсутність пільг, це відсутність можливостей відвідування навіть головного корпусу. Тому що, щоб зайти в головний корпус університету, потрібно показувати, що пропуском, яким є студентський квиток. Попри схожість інтересів, нові профспілки студентів по всій Україні різняться. Хтось базується на людях і відкритості, хтось на букві закону. Рецепт ефективної організації із правового захисту визначають як... В першу чергу, сплоченность, значит, общие цели, и также взаимодействие и сотрудничество с администрацией университета. Философское насправді питання. Дати студентам те, що вони хочуть. Тобто вони до нас приходять з якимись проблемами, і ми разом з ними намагаємося вирішити їхні проблеми. Тобто ми не робимо за них роботу, ми робимо разом з ними. В цьому є, скажімо, наша філософія. Не тільки ми для них, і не тільки вони для нас, а ми разом з ними. Філософія студентських профспілок нашого міста в об'єднанні сил усіх ВНЗ. Вони запрошують до своїх лав та закликають молодь до ширшого ознайомлення із власними правами.